І коли у нас є бокове провітрювання, хоча б з одної сторони, а в ідеалі з двох сторін, і верхнє провітрювання, то ми можемо обійтись без фронтального провітрювання. Вже незабаром осінь, і багато хто замислюється над тим, як краще побудувати теплицю, тому що дуже великий запит є на тепличну продукцію. Ось, і ціна її неймовірно зросла, ну і попит остається таким же ж високим, незважаючи на все. Тому досить багато питань у нас виникає, як краще побудувати теплицю, які будувати теплицю. Про це я досить багато робив відео, а зараз ми вирішили просто таки зібрати концентровану інформацію, як це все краще зробити. І так, якщо ми хочемо робити теплицю, яка буде працювати як комерційна, да, проект, це ну, мінімум від 100 квадратних метрів вона повинна бути. Це раз, а взагалі це від 300 квадратних метрів, це на одну сім'ю, наприклад, щоб там працювало дві людини. А взагалі тепличний бізнес, який дозволяє забезпечити одну сім'ю, він починається десь приблизно з 1000 квадратних метрів закритого ґрунту, тоді він може досить ефективно працювати і забезпечувати сім'ю. Менша теплиця, тим вона простіша в складанні, це раз, і вона дешевше і стоїть. Але нюанс в тому, що в маленьких теплицях, ну, наприклад, там так називаємо балагани, тунелі, то в них краще вирощувати невисокі рослини, да? Та ж сама полуниця. Наприклад, для огірків або томатів треба великий об'єм, і вони набагато краще себе відчувають в великих теплицях. Тому, якщо ви хочете вирощувати, наприклад, томати або огірки, і у вас є, наприклад, намір побудувати теплицю розміром 300 квадратних метрів, то краще побудувати, наприклад, 10 на 30, да, ніж 6 на 50. Тому що 10 на 30 вона буде висока, вона буде об'ємна і вона буде набагато краще створювати мікроклімат для рослин. Несмотря на те, що на вулиці хорошо світить сонечко, в теплиці доволі таки прохладно. Формуги відкриті. Професійні розміри теплиць, вони починаються взагалі від ну, ширина 8-10 метрів. І промежуточний такий варіант – це 6-метрова ширина теплиці. Наприклад, хочемо починати стартувати, да? Тобто можна і 6-метрових, бо висота таких теплиць взагалі там близько до 3 метрів доходить. Тобто, в принципі, вона така промежуточна між, так сказати, для низькорослих рослин. І вже можна, в принципі, в цій теплиці, якщо вона невелика по довжині, вирощувати і томати, огірки. Ну, якщо це універсальна теплиця, в принципі, всі ми знаємо арку, да, це класика. І є інший варіант, це домік або двохскатна. У кожних з цих теплиць є свої переваги та недоліки. Ну, наприклад, переваги арочної теплиці – те, що вона досить проста. Виготовлення в накритті, конструктив найпопулярніший і найчастіше використовується, тому що якби, його дуже легко збирати, складати, виготовляти. А двоскатна теплиця трошки складніша, але це теж класика, тому що, по-перше, велика перевага – це те, що ми маємо рівну частину. Ось. А в арочній теплиці ми втрачаємо якби, цю частину для високих рослин. Перевага, наприклад, ще двохскатної теплиці, що якщо ми створимо нормальний кут, да, наприклад, там від 26 градусів, то снігове навантаження ми можемо зразу зменшувати на 30%, тому що згідно цього коефіцієнту ми зменшуємо снігове навантаження. Якщо ми беремо це навіть в ДБНах, тобто ми можемо зменшувати металоємність таких конструкцій, за рахунок того, що ми робимо більш високий скат. Тобто там на неї не буде накопичуватися сніг. Це перший момент. Двоскатний трошки складніше виготовлення. Тобто це ну, там фермер робити або інший. Тобто це трошки складніше конструктиви. І взагалі там матеріали приблизно йде, наприклад, якщо візьму арочну чи двоскатну і двоскатну теплицю, то там, наприклад, матеріалу по накриттю і по металу, наприклад, десь на 20% йде більше. Конструкція відеоарки набагато краще тримає навантаження, якщо це буде просто рівні стінки. Тобто, якщо б у нас були ось тут просто рівні стінки, да, то оця конструкція
у вигляді арки, да? Тобто коли ми проганяємо, вона збільшує десь приблизно на 20% несучу спроможність конструкції за рахунок саме форми арки. Несучу спроможність арки, да, арочних конструкцій, ви можете перевірити самостійно. Візьміть, наприклад, паперовий аркуш, скрутіть його в вигляді арки, ну і покласти, наприклад, зверху якісь предмети, ви побачите, що як арка тримає це. А якщо ви зробите з цього ж паперового аркушу двохскатну, да, конструкцію, то спробуйте покласти на якусь бокову сторону, і ви побачите, як листок почне загибатися. Арочна форма додає додаткову несучу спроможність самої конструкції. Чому, і, наприклад, ми трошечки якби зібрали всі корисні елементи всіх конструкцій і зробили ось такий варіант. Тобто, що у нас виходить? По-перше, є рівна частинка, раз. По-друге, у нас є арка, яка досить таки добре тримає навантаження. Третій момент, що є якби конус, крапельовидна форма, і за рахунок цього у нас сніг теж досить добре буде з'їжджати з теплиці, і він не буде накопичуватися. Тому ось одна із таких форм, яка досить актуальна на даний час і вже себе відпрацьовує. Ну і наступний, відповідно, є конструктив, це мітлайдера, да? Ми про нього дуже багато розмовляли. Його теж можна зробити, зібрати всі корисні елементи з цих теплиць і ще додатково додати оцю частинку, куди можна досить зручно вставляти верхнє провітрювання. Тобто за рахунок фрамуг, да, ми можемо відкривати і провітрювати ці теплиці. Тут теж можна, в принципі, це вставляти, робити теж, але тут просто-напросто вона дуже зручна. І інший момент, що така конструкція, вона дозволяє значно простіше зробити відкриття, тому що тут у нас працює, наприклад, фрамуга, вона відкривається в вертикальній частині, тобто її досить легко здвинути, да, відкрити, тобто набагато менший треба момент. А якщо у нас ось так форточка, то її більший момент треба, більше сили додати, щоб відкрити цю форточку. Ось ці моменти треба розуміти, тому є такі декілька варіантів, які досить такі, ну я рахую, найсучасніші, найефективніші в плані тепличних конструкцій. Досить багато роликів ми робили про розміри. Можете перейти по посиланню, подивитися ось найсвіжіше те, що ми робили. В принципі, ми там все досить таки розклали по полочкам, яка що краще теплиця. Нам треба розуміти, на який період ми її будуємо. Наприклад, якщо це весна, літо, осінь, то ми можемо навіть використовувати, наприклад, одна плівка, да, там, але обов'язково закласти досить добре провітрювання. Якщо це зимова теплиця, то тут вже обов'язково треба розуміти, що нам треба більш тепла конструкція. Тобто вона повинна тримати краще тепло, то тут вже використовуються дві плівки. І робили навіть проєкт цікавий, коли був полікарбонат, і ще додатково два шари ми кидали плівки. Тобто, ну, робили досить унікальні термоси для того, щоб вони тримали тепло. Тому, коли ми проєктуємо і будуємо теплиці, треба одразу розуміти, про який період використання теплиці. Це раз. І на етапі проєктування та виготовлення вже треба обов'язково розуміти систему провітрювання для цієї теплиці. Чим краще теплиця провітрюється, тим краще в таких теплицях створювати мікроклімат. Це з одної сторони. З іншої сторони, треба розуміти, що чим більше різних елементів відкривається, закривається, це все додатковий місток холоду. І їх треба теж правильно робити, щоб ми могли максимально знизити всі ці додаткові втрати, які бувають з рахунок оцих всіх фрамуг, дверей та інших елементів. Якщо ми будуємо теплиці, то ми повинні розуміти, що, наприклад, мінімум нам треба створити як мінімум 7% відкриваючих частин, щоб теплиця досить добре провітрювалась. І це може, кількість відкриваючих частин може доходити до 30. Це дозволяє створювати, наприклад, у досить жаркий період року при відкритті досить добре провітрювання, і теплиця не буде перегріватися. А якщо у нас буде система зашторювання додаткове, то це або затіняючі сітки, то це дозволить значно знижити температуру внутрі теплиці в зрівнянні з тим, що у нас вокруг теплиці відбувається.
Це я, до речі, в декількох роликах і показував, що, наприклад, на вулиці було плюс 35, а в теплиці плюс 29-30 градусів. Тут у нас вже 29, ну, тут у нас показує 32 градуси, а ґрунт 36 градусів. Якщо ми беремо теплицю, є, наприклад, фронтальне провітрювання, коли у нас в торцях теплиці. Є у нас, наприклад, бокове провітрювання, коли повністю це одна відкриваюча частина, це бокове провітрювання. І є ще додатково це верхнє провітрювання. Це у нас вигляд зверху і це у нас, так сказати, фрамуги, які відкриваються. Ось, є три типи систем провітрювання. Ну, найпростіше, коли у нас є, наприклад, тільки в торцях система провітрювання. Ось, ну, додатково можуть двері відкриватися, за рахунок цього ми можемо провітрювати теплиці. Але ця система працює досить, якщо теплиця має невелику довжину. Ну, наприклад, якщо у нас теплиця 10 метрів, то нормальна система провітрювання буде до 30 метрів. Якщо це, наприклад, 10 на 50 буде, і у нас тільки фрамуги будуть в торцях, то ця теплиця буде перегріватися досить швидко. Я в таких теплицях, коли працював, коли теплиця ця відкрита, ну там вже досить висока температура, і ну, рослинам дуже-дуже складно. Тому, якщо теплиця має довжину більше, ніж в 3 рази більшу, ніж ширина, закрутив, то треба додавати ще якийсь варіант провітрювання. Частіше всього це додається бокове провітрювання. Тобто ось по довжині ми додаємо бокове провітрювання, тоді у нас повітря заходить з боковин і гаряче повітря викидується з верхньої частини. Теплиця, в принципі, досить добре працює. Ну, теж є моменти по довжині. Наприклад, якщо ця теплиця буде вже, наприклад, 100 метрів, то в центрі буде більш гарячіше на декілька градусів, ніж по торцям, тому що просто-напросто не встигає температура збиватися за рахунок руху повітря. І на великих теплицях тоді є ще варіант, коли встановлюється верхнє провітрювання. Коли встановлюється верхнє провітрювання, фронтальне провітрення можна відмовлятися. Ну, тому що воно, в принципі, вже не виконує свою функцію і більш ефективніше працює верхнє провітрювання. Ну, нюанс в тому, що, наприклад, верхнє провітрювання – це більш, як кажуть, зимовий варіант, якщо тільки верхнє провітрювання. Тому що літом просто-напросто за рахунок герметичності конструкції повітря, яке нагрівається, досить набагато довше виходить з теплиці. Ну, наприклад, якщо тут буде у нас форточка, то у нас повітря виходить досить повільно. Чому? Тому що просто-напросто теплиця сама по собі герметична. І, ну, досить герметична, би ми так сказали. Тому що якщо вона буде не герметична, а це зимова теплиця, вона буде неефективна. Ось, воно виходить досить повільно, тому що нема притоку нового повітря в теплицю. І для того, щоб досить швидко проходив рух повітря, то нам необхідно додати бокове провітрювання. І от одна із найефективніших теплиць, в принципі, яка може працювати круглий цілий рік, це теплиця, яка має верхнє провітрювання і торці і бокове провітрювання. За рахунок чого з боків у нас заходить повітря і зверху у нас виштовхується повітря. Дуже швидкий рух повітря. В теплиці іноді складається таке ощущення по-українськи. На українському це буде відчуття. І в теплиці складається таке відчуття, що в неї даже прохолодніше, ніж чим на вулиці. Що? Що у неї теж прохолодніше мужчин? І коли у нас є бокове провітрювання, хоча б з одної сторони, а в ідеалі з двох сторін, і верхнє провітрювання, то ми можемо обійтись без фронтального провітрювання, це раз. І в такій теплиці взагалі складається відчуття, що в неї прохолодніше, ніж на вулиці. Ще додатково, щоб теплиця нормально працювала в літній час, система затіняючої сітки досить ефективно працює. Вони збивають, рахуйте, плюс 5-6 градусів. Пол третього, і смотрите, що твориться. Видите? Вони навіть не зупиняються на дизельні, я тільки що приїхав на участок.
пошло. Температура, видите, вот 37 градусов, и она даже не сбивается. Вот уже результат от сетки есть. Вот на вентиляторе сколько тут? 31. Здесь на 28-29. И вентиляторы не включаются. Это он не включил, это он от ветра работает. Ну вот, результат уже есть. За это вам спасибо. Вон, мы уже почти весь периметр, одну секцию перекрыли. И все хорошо. Коли ми будуємо теплиці, треба розраховувати перший розмір, який ви хочете побудувати. Друге, що ви хочете там вирощувати. Третє, період, коли ви це будете вирощувати, який там інтервал, це весна-осінь-літо, або, можливо, захватити ще й більш холодні часи. Четверте, треба розуміти обов'язково систему провітрювання. Деякі думають, навіщо теплиця, вона буде працювати лише у нас в холодний час року, але... Якщо в теплиці не буде систем провітрювання, то вже в березні теплиця почне перегріватися. Там вже буде теплиця в температура до 35 градусів. Якщо ви в теплиці працювали, ви все це самостійно бачили. Ми маємо надію, що вам ця інформація буде в нагоді. Ну а з вами був Олександр, яка теплиця «Живіть в гармонії з природою» та «В ритмі прогресу». І до нових зустрічей!